Про культурну та історичну складову нашого обласного центру та про все, що з цим пов'язано, про проекти, плани, фестивалі, про все це сьогодні у програмі «Власна думка» з начальником управління культури Рівненського міськвиконкому Тарасом Максименком. Отож, кого цікавить, лишайтесь з нами. Отож, ми продовжуємо нашу розмову з начальником управління культури Рівненського міськвиконкому Тарасом Максименком. Пане Тарасе, вітаю. Доброго дня. Ну, вже пройшов такий, якщо можна сказати, ряд інтерв'ю міського голови Рівного для рівненських журналістів про нещодавну поїздку до Польщі. Хотів би почути ваш коментар, власне, наскільки мені відомо, поїздка стосувалася можливості фінансування за кошт Європейського Союзу проєктів, цікавих проєктів, інвестиційних проєктів, і ви туди теж поїхали не з порожніми руками. Отже, що пропонували польським і європейським колегам? Дякую, що запросили, перш за все. Дійсно, відбулася поїздка до Любліна. Дійсно, є зараз транскордонна співпраця в форматі Білорусь, Польща, Україна. І ці три країни мають між собою групуватися і шукати партнерів, і шукати підтримку проєктів один в одного. Ну, Білорусь, нам важко там знайти якісь схожі проєкти, які ми можемо реалізувати спільно. Тому ми вирішили орієнтуватися на старого нашого доброго сусіда, і на те місто, яке теж має дуже з нами дружні стосунки, це Люблін. Власне, Люблін готовий підтримати проекти рівненські, об'єднати з їхніми проектами і подати на фінансування Євросоюзу. Власне, я возив два проекти. Два проекти – це меморіал-музей історії міста Рівного 14-18 століття литовсько-польської доби. І перетворення грабника, кладовища грабник в історико-меморіальний комплекс. Цих два проекти я, власне, і запропонував нашим друзям. І обидва їх зацікавило? Чи якийсь один? Обидва їх зацікавило, я вам скажу чому. Тому що там питання так. Ти можеш мати в Україні дуже геніальний проект, суперкрутий, але якщо його немає, як впровадити в Польщі, або немає аналогії впровадження в Польщі, твій проект просто віддавай його на бюджетне фінансування, на якісь обласні кошти, міські кошти, державні. А якщо ти хочеш іноземні кошти, це має бути проект, який відгукується і в нашому місті, і в нашій країні, і в польській державі, і в Любліні. Я пропоную переглянути нашим глядачам таку от проектну пропозицію, підготовлену фірмою Arc Service, відомим архітектором Валентином Дем'яновим. Це власне, проєкт меморіалу музею, як він повинен виглядати, на думку рівненських розробників. Далі попросимо пана Тараса прокоментувати те, що ми зараз з вами побачимо.
Отож, ми з вами переглянули проект меморіалу музею на місці Рівненського замку. Я так розумію, польським партнерам це теж показувалось, і воно було схвально. Так, власне, оцінено. Польським партнерам показувалось, і дуже було схвалено цей проект. От у нас ми не з порожніми руками їздили. Це проектно-кошторисна документація, яка возилася, вже розроблена. Тобто, ми знаємо до деталей. Скільки буде коштувати, скільки буде вартувати будівництво цього проєкту. Ціни в нинішні від, ну там все в євро, ми говоримо про досить значну суму. До мільйона євро це може вартувати будівництво. Хочу наголосити на тому, що будівництво саме музею під відкритим небом коштує стільки. Якби ми будували аналогічний музей під відкритим небом в Польщі, вже колеги мені польські сказали, це би вартувало в 20 разів приблизно більше. Якби ми будували, як деякі от колеги пишуть в інтернеті, відбудовували, наприклад, повністю палац Любомирських, це коштувало би в рази більше, і відбудовою історичних будівель Європу зараз не здивуєш. Угу. Тобто, в принципі, це вже вчорашній день, а перетворення простору на місці будівництва, на місці існування, наприклад, палацу або замку в інтерактивний простір з майданчиками для науковців, археологів, з майданчиком для дискусій, оце цікаво зараз в Європі. Дійсно, такий от майданчик для еліти Рівного прямо в серці міста. Ну і мова йде про збереження історичної спадщини, я так розумію, теж. Звичайно. Перша наша задача – це те, що ми розкопали. Ми зараз розкопали вхідну групу, скажімо так, називаємо її так. Це пандус, на який заїжджали карети Любомирських. Це їхні були там гості, друзі, можливо, той самий Костюшко заїжджав саме по цьому пандусу. Ми розкопали, ми провели дуже ґрунтовні за цей рік археологічні роботи, встановлено дуже багато інформації з приводу палацу. І зараз зрозуміло таке, що вже в нас є об'єкт археології, з ним щось треба робити, просто закопати його нам не дадуть археологи і громада. Власне, про його величність інтернет, я думаю, усім відвідувачам інтернету, активним рівнянам, громадським активістам, журналістам, хто цікавиться містом, історичною частиною, культурною, важко не помітити такі от переписки, часто образливі, часто неоднозначні щодо вашої діяльності. Зокрема, я їх так от для себе проаналізував, без імен, без прізвищ. Однак, от наступне. Перше, вас, по суті, звинувачує дуже багато в тому, що це, ну, розтрата, велика розтрата коштів. От хотілося б коментар з цього приводу почути. У нас, знаєте, ті, що нічого не роблять, бо моя переписка, до речі, зі всіма користувачами інтернету дуже толерантна, як ви могли помітити. Я відповідаю на всі запитання, чемно спілкуюся, ніколи ні до кого не грублю, тому що вважаю, що це негідно начальника управління культури. М'яко кажучи. Ну і, звичайно, дуже часто пишуть люди, які, наприклад, колись так Чайка казав, які навіть в своєму житті собачої будки не збили своїми руками, не зробили щось такого маленького, вони пишуть про великі об'єкти, великі проекти і вважають себе компетентними фахівцями в коментарях. Коли, знаєте, проект розробив чоловік, який має містобудівну ліцензію, коли він архітектор, коли він заступник голови спілки архітекторів, в мене є довіра до цього проекту. Коли просто хлопці, дівчата коментують і розказують, яким він має бути, як вони бачать, їхня думка дуже важлива, але є фахівці. Ми не можемо довірити будувати або компонувати якісь історичні речі для нефахівців. Ще така теза, яку я так для себе окреслив, Максименко створює комфортний пул, комфортне середовище для особистого збагачення з проведенням різних фестивалів, будівництвом цього комплексу, пошуку інвесторів. Теж хочеться почути коментар з цього приводу. Вам скажу так, дійсно, люди, які знову ж таки пишуть, всі приміряють завжди сорочку на себе, але свою.
коли людина пише от якісь образливі речі, чи якісь звинувачення, чи підозри, я не ображаюсь на людей. Їх в Україні часто обманювали. І обманюють. І чиновники в тому числі. Тому підозріло відношення до мене, як до чиновника, який пропонує дуже багато проєктів, який дуже багато робить. Звичайно, всі думають, ну як же ж таким бути активним? Друзі, я таким є, і проєктів буде ще більше. І якщо в когось є якісь підозри чи тому подібне, я пропоную подавати проєкти в управління культури, вигравати кошти, отримувати на фестиваль, проводити фестиваль і далі бачити, чи можна заробити на проведенні фестивалю, чи не можна. Чи можна заробити на проведенні заходу, чи не можна. Я до цього ставлюсь дуже помірковано, тому що наш народ дуже часто обманюють. І це нормальна їхня реакція. Повірте мені, насправді все набагато складніше. Немає простих рішень і немає всіх чиновників одинаково. Всі чиновники різні. Також громадськість цікавить от форма звіту, от звітність. І чому громадськість не повною мірою запитують, зокрема, щодо думки рівнян стосовно от спорудження меморіалу музею. Я так думаю, мова йде, очевидь, про вже подібні такі речі, коли ми затверджували логотип міста, так, пригадуєте, яка дискусія була. Я вам відповім, з логотипом аналогія неправильна. Чому? Тому що в мене є три соціологічних дослідження, які стверджують, що люди в Рівному хотіли би мати муніципальний музей, музей історії міста. Це літописець історії міста, якого зараз в Рівному немає. Один краєзнавчий музей і музей бурштину на Рівне, на ціле місто, це не те, до чого ми маємо прагнути. Ми маємо прагнути до збільшення кількості музеїв. Музеї сьогодні грабують, на жаль, особливо бурштину. Бурштину, так. Але, розумієте, другий пункт, люди хотіли художній музей і хочуть. Наш меморіал, музей міста Рівного, історії міста Рівного, може закрити два питання. Частково вирішить питання, власне, художнього музею, де можна експонувати буде картини. І друге, це, звичайно, у нас нарешті в Рівному з'явиться літописець міста і науковці, всі артефакти, які зараз віднайдені, які лежать зараз в краєзнавчому музеї і не експонуються через те, що немає площ для експонування, ми нарешті зможемо по місту Рівному експонувати всі артефакти. Повірте мені, коли мені кажуть, що їх мало або їх немає, це повна нісенітниця. Їх дуже-дуже багато. Рівному є що показати для своїх співгромадян. Бо, крім того, в меморіалі музею ми плануємо зробити інтерактивний музейний простір. Такого теж немає в Україні, в Рівному точно немає. Це коли будуть міні-такі 3D-голограмічні зображення. Можливо, не зразу 3D, а спочатку ми просто зробимо 2D, але це будуть такі 5-хвилинні історії міста, починаючи від дослідженої вже стоянки мисливців на мамонтів 15 тисяч років до нашої ери під Рівнем біля Бармаків і закінчуючи сучасним містом Рівнем. Тобто всім має бути цікаво, і учням, і студентам, і молоді. І саме головне, що на тому місці, де ми зараз проводимо розкопки і де ми плануємо меморіал-музей, мав бути ресторан одного із сильних забудовників міста Рівного, якому дуже не подобається, що робить культура, якому дуже не подобається, що я роблю особисто. Тому що я фактично зараз намагаюся для міста повернути цю ділянку. Це викликало шквал емоцій, тому боти в інтернеті, замовні статті і тому подібне. Але повірте мені, історія все розставить на свої місця. І коли кошти, дасть Бог, Євросоюзу прийдуть, повірте мені, чи зробимо ми прозорим дах, чи зробимо ми з рівнянами домовимося, як зробити, щоб було комфортно і зручно, і гарно. Водночас рівняни запитують таке більш прагматичне і господарське запитання, я так назвав би. Чи буде окупним цей проєкт? Тобто У нас культура вся не окупна. Тобто він буде дотаційним. Я вам скажу страшну правду. В світі взагалі культура не окупна. Взагалі немає такого терміну окупність культури. Тому що колись я читав одну дуже цікаву статистику. $1, вкладений в культуру, це пораховано в Америці, дає на виході 7
доларів в економіку. Яким чином ви скажете це? Я був нещодавно на зустрічі з айтішниками міста Рівного, і, зокрема, Тарас Тарасов, відомий айтішник міста Рівного, сказав: друзі, зробіть нам інфраструктуру, зробіть нам дозвілля в місті Рівному, щоб було куди піти, щоб місто було цікавим, щоб було куди зводити друзів. І ми залишимося тут. А якщо ми тут залишимося, залишаться наші кошти тут, залишаться наші родини, і ми будемо вкладати в економіку. Тому американці чітко розрахували: $1 вкладений в культуру – це $7 вкладених в економіку. Дякую. Це власна думка. Спілкуємося з начальником управління культури Рівненського міськвиконкому Тарасом Максименком стосовно останніх, я б сказав, надзвичайно жвавих подій, пов'язаних із культурним середовищем нашого обласного центру. І лишайтесь з нами, далі буде цікаво. Пане Тарасе, другу частину нашої розмови хотілося б теж почути від вас коментарі стосовно матеріалу, розміщеного нещодавно одним із агентств журналістських розслідувань міста Рівне, про те, що начебто є загроза, що під вивіскою встановлення атракціонів в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка зайде, м'яко кажучи, недобросовісний забудовник, так, уже з такою відповідною репутацією, яка вже в нього склалася в місті Рівному. Також згадується ваше прізвище. От хочеться почути ваш коментар, чи реагуєте ви на такі матеріали і чи вживаєте заходів стосовно усунення помилок, про які там казані. Скажу так, я допомагав навіть в написанні цього розслідування, я допомагав журналістам, я зустрічався з ними, ми спілкувалися, я надавав всі документи. Тобто сказати, що це розслідування, ну, це дуже голосно. Дуже голосно сказано. Дійсно, ініціатива управління і міського голови наступна. Ми хочемо поміняти атракціон. Ми хочемо замінити, але всі. Тому що, доставляючи по одному в рік, ми картинку не змінимо. Мої діти, які приходять в парк, від сили катаються на трьох атракціонах. Ваші діти, я переконаний, так само. Тобто атракціони. Ми теж влітку каталися, ну, таке враження, це музей історії, радянських атракціонів, я так сказав. Так, ця ситуація не влаштовує нікого. І дійсно, знову ж таки, виступили з ініціативою. Я розумію, що в місті проявляти будь-яку ініціативу – це наказуємо. Бо можуть бути журналістські розслідування, тому подібне. Але я скажу так, що виступив з ініціативою, ми провели попередній, якби оголосили конкурс. Спочатку ми запитали парк, щоб надав повністю всі площадки, виміри, обміри, силовий кабель, який потрібно, що треба для того, щоб облаштувати, чи це має бути виложено косточкою, чи це має бути якесь огорожа, щоб воно було огорожене, щоб знаходились, ну, різні розбишаки, п'яниці, щоб не могли ламати ті атракціони, щоб воно, наприклад, був сторож, охороняв це все. І дійсно, виписали такий от перелік того, що, як воно має бути. Запропонували підприємцям, гукнули через інтернет, хто хоче отаке зробити в парку і поміняти атракціони, а далі ділити прибутки, наприклад, разом з парком. Спілкувались, хтось там по телефону цікавився зі Львова, хтось цікавився з Луцька, там, а це все були несерйозні розмови. І один із місцевих підприємців, знову ж таки, я скажу так, я не знаю цього підприємця, не знаю, хто він, що він. Дякую журналістам, вони провели розслідування. Чи це правда там в розслідуванні, що він має якесь відношення до тих там скандальних забудовників? Я не скажу, тому що в нас в відділі культури в управлінні немає ні відділу розслідувань, не дізнання там, ми не прокуратура. Тобто розслідування провели, застороги ми почули, все робимо, як журналісти просять. Відправляємо зараз директора парка відрядження вивчити досвід Луцька, Житомира. Він далі приїжджає сюди, говоримо про наглядову раду, створюємо комісію, яка буде обговорювати, чи треба ці площадки, як треба, чи треба цю площадку, наприклад, віддавати і підписувати інвестиційний договір якийсь підприємцям. А говоримо, а мова йде не про землю в парку, мова йде про те, що договір інвестиційний на заміну атракціонів. От максимум, про що може йти, це тільки про це. Ні про який договір оренди землі, крім того, це не повноваження управління культури давати в оренду землю.
Якщо і буде таке, то це має бути дозвіл з Києва, потім рішення сесії Рівнеради. Повірте мені. Розумію. Тому мене, звичайно, мені приємно, що журналісти турбуються за місто Рівне, переживають і проводять розслідування. Але я би закликав більш толерантніше писати, тому що в мені не відбили охоту, наприклад, проводити далі ці новації і інші речі по заміні атракціонів. Але в декого з чиновників такими матеріалами просто можуть опуститися руки. Ще вони нічого не зробили, а вже звинувачень і підозр дуже багато. Тому толерантніше, спокійніше, виваженіше. Ну і дякую за матеріал. Однозначно врахуємо в роботі. Да, дякую з свого боку за вичерпний коментар. Думаю, ті, хто нас зараз дивляться, теж, я думаю, більш ніж задоволені такою вичерпною відповіддю. Ну і чекаємо подальшого розгортання цієї історії, зокрема от візиту директора парку, так що Томара Луцька, дуже цікаво, що він звідти провезе, які його будуть враження. На завершення нашої програми теж не можу не поставити запитання. В місті пройшло минулими вихідними три фестивалі. Фестиваль шашлику, фестиваль кави. Ну і свято Басівкута. Свято Басівкута, так. От доводилось бувати в Європі, я можу помилятися, але склалось таке враження, що там ініціаторами отаких от народних гулянь, свят є мешканці, тому що склалася традиція. Так. Мені чомусь здається, що там і великих коштів для цього не потрібно. От є рецепт, ви досліджуєте якісь такі напрямки, щоб залучити мінімальні кошти з місцевого бюджету на свято, але щоб воно видалось справді святом. Це можливо? Однозначно можливо, скажу так, ми дійсно, місто має шанс перетворитися на фестивальне місто. Люди, мені здається, трішечки втомилися від депресії і вони шукають якісь ліки від неї. Це от в такий спосіб. Фестивалей проходить дуже багато. В якісь треба вкладати кошти, в якісь не треба вкладати, в якісь треба вкладати мінімум. Тому що десь є великі підприємницькі кола, які залучені. Десь є ярмарки, де так само підприємці скидаються. Десь є таке мистецтво, в яке мусимо ми, як управління культури, дати кошти. Тому що воно без нас не пройде просто це свято. Тому кожен рецепту загального немає. До кожного фестивалю треба підходити окремо. Але що дуже приємно, всі ініціативи мешканці подають на міського голову. Я отримую звідти розписаний лист. Ми не блокуємо жодну ініціативу мешканців. Провели і свято вулиці Поштової, і свято Тинного, свято Басівкута, свято Золотієва. Тобто в нас пішли свята по мікрорайонам. Провелося дуже багато, було проведено фестивалі. Десь ми платили трішечки грошей з бюджету, десь більше, десь менше. Але місто гуде, місто чути. До міста приїжджають гості і кажуть, дуже цікаво, дуже класно, у вас є де погуляти, у вас є де побачити. Тому скажу так, що дійсно вся ініціатива громади, яку зараз вони проявляють, вони просто йдуть з листами до міського голови, і ми не блокуємо жодну ініціативу. Не витягнув я з вас цієї відповіді, яку хотів почути, знову-таки читаючи ваш пост в інтернеті. Ви тоді писали про залучення приватних підприємців, та, як майданчик для їх. Вже два роки я... Це можливо в Рівному? Та, вже два роки я пропоную таке зробити. Можемо спробувати, наприклад, з Днем Незалежності на наступний рік, або з Новим Роком в цьому році. З Різдвом, якщо, звичайно, встигнем, оголошується конкурс на проведення, наприклад, новорічного ярмарку. Складова ярмарок, культурно-мистецький, мистецька частина, наприклад, і там якась виступи колективів і тому подібне. Все, цих три складових виноситься як лот, вимога до організатора, щоб він мав досвід організації таких свят. Ну, у нас компанії великі є в Рівному, які організовують самі для себе такі корпоративи, це, наприклад, що їм організувати там свято для рівнян взагалі не питання. Це цікаво. Питання – соціальна відповідальність бізнесу перед громадою і реклама. Вони можуть собі забезпечити стільки реклами за цих там тиждень, два, три, що просто місто буде густе, що є соціально відповідальний бізнес в Рівному. Чи приживеться ця ініціатива, чи буде вона сприйнята, і ну, від багатьох факторів залежить. Але я буду керівництву міста пропонувати все-таки подивитися на цю ініціативу, бо мою ініціативу вже почали реалізовувати фактично у Львові. Ну і ви сказали в сьогоднішній програмі, що попереду дуже багато проєктів, попереду багато мрій, планів, якщо можна коротко, найближчий
от місяць, що на рівнян чекає, зокрема Покрова. Да, я запрошую всіх. У нас два величезних теж свята. Ну, фактично, це Богородиці Діви і, звичайно, це УПА, створення УПА. І зараз проголосили ще, проголошено День захисника України. В нас два величезних теж фестивалі, знов фестивалі. Лірницька Покрова. Це бандуристи, кобзарі, лірники зі всієї України приїдуть в Рівне і будуть 12, 13, 14 і 14 о 17:00 в текстильнику. В малому залі буде такий гала-концерт. Це буде дуже круто і дуже насичено, і дуже, скажу так, патріотично, тому що лірники, кобзарі – це наша душа. Ну і буде величезний фестиваль, ярмарок, це Бульбафест, це свято картоплі нашого другого хліба. Теж проявили ініціативу, молодь попросила, щоб ми підтримали цей фестиваль. Керівництво погодило, і ми, власне, підтримуємо такий величезний фестиваль Бульбафест. Він буде 14, 15, 16 жовтня на Мототреці з виступом гайдамаків. Ну що ж, дякую, більш ніж цікава дякую. Програма для нас, шановні глядачі, для рівнян, аби насичено цікаво провести свята і вихідні. Це була власна думка. Сьогодні ми спілкувалися з начальником управління культури Рівненського міськвиконкому Тарасом Максименком. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що були з нами. До побачення.